Німецький інструмент ProCraft. Чистий німець, оригінал, якість, quality, Германія, Germany. Іменно так от хотів наш клієнт почути сьогодні. Позвонив, спитав, сказав Китай. Сказав, ні, у вас не оригінал. До побачення, навіть слухати не став, кинув трубку. Нам потрібен оригінал Германія. Кожен лох знайде свого продавця, який йому парить Германію. А кому потрібен нормальний, чесний інструмент по нормальним цінам, адекватним струму, взагалі топчик, ProCraft теж класно себе показує. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, замовляйте. Магазин Болгарка.